Якщо ви не бачили нашого кварту, то вам неодмінно зробити це варто. 13 квітня, Жовтневий палац. Разом заспівати вже маєте шанс. Концерт, що підніме вам настрій чудовий і змусить співати струмочок хітовий. А танці веселі в тяжкий нині час заставлять таки посміхнутися вас. Приходьте побачитись та поспівати, а тим, хто захоче, ще й потанцювати. Відчути заряд позитиву від кварти разом з оркестром почесної варти. І на автівку кошти зібрати. Я сонце подарую.